Як у небі синій місяць гасне, чорний дим війне очі темноту, як брехати буде серце власне, пустиш ти з очей гірку сльозу. Через вогонь не видно зраю журавлів, і знов крізь дим страждання й білу навіть, і знову спомин тих кривавих днів, коли людей живих на фронті вбивають. Бувають брата чи сестру, бувають батька рідного і сина, бувають мрію кожну, одну. Невже це зветься Україна? Ні, брат, Україна — це не смерть, Україна — це свобода, воля і сила. Україна — це жовто-синій прапорець, а не братів твоїх червоного мірого. За що ж тоді погинуло стільки людей, чому немає межі схаменіться, видушити звід кількості своїх грошей? А там вікні дитя мале сміється. Воно не хоче плакати, тужити, воно не хоче хвилюватись за батьків, воно лише хоче мирно у своїй країні жити, а не чекати тата за прибавлення. Не бачити, як мама плаче тихо у куточку, не чути, як ридає матір'ю татуся, не знати, як робити ніж за точку, щоб захистити сім'ю, бабусю, дідуся. Щоб вирішити, не йти кудись далеко вчитись, не утікати туди, за кордон, у своїй країні рідній залишитись і бути завжди під її крилом. Я вірю в свою неньку Україну і вірю в Бога в серці кожного із нас. Я знаю, що народ твій хоче миру. Я знаю, що прийде спокійно час. І у небі синій місяць знову запалиться, промінь сонця розвіє в серці темноту. Вже не будуть йти з життя тілиця, залишаючи лише добру послугу.